Зловити мить, побачити головне та виділити зміст. Саме такою є задача класного фотографа. І до нашої студії ми запросили Олену Сілкіну, фотографку, яка знає, як потрібно поставити кадр, як потрібно з ним працювати і взагалі, що таке світло. Отож, Олена, дуже раді бачити вас в нашій студії. Добрий день. Раді, що прийшли і знайшли час. І, звичайно ж, пригощайтесь чаем. Дякую. Альон, скажіть, будь ласка, фотографія – це взагалі такий от серйозний вид мистецтва, але зараз дуже з'явилось багато фотографів, кожен з них бачить щось по-своєму і шукають себе. От як ви думаєте, ви себе знайшли от в тому жанрі, який для вас ви обрали? Я думаю, що я себе ще повністю не знайшла в конкретному жанрі, але я склоняюсь к тому, що мені просто подобається знімати різні стилі. У меня возникает какая-то идея в голове, и это может быть что угодно. Это может быть детская какая-то фотография, портрет, или я придумала какую-то вообще там классную-классную там сказочную фотосессию. Это может быть какая-то взрослая фотосессия. Я себя не определяю ни в одном стиле, вот что там, я свадебный, только детский или какой-то еще фотограф. Я фотографирую просто идею, которая появилась в моей голове. Супер, ну це взагалі класно, тому що ідеї ж можуть бути різні, а чи завжди та ідея співпадає з тим, що вже зроблено потім? Може, можна в голові намалювати будь-що, але важко реалізувати. В процесі може щось помінятися, звісно, да. Ну як міняється? Змінюєте ви чи змінюються обставини? Більше обстоятельства. Ну от, наприклад, буває таке, що просипаємося. Я сейчас в декрете, мама, у меня трое детей. Это в основном они только мои модели на данный момент. Вот. И я говорю, Милана, срочно собираемся, мы едем на фотосессию. Вот что-то я придумала, мы срочно что-то ищем, едем, и я уже знаю, куда я еду, и все получается. А иногда бывает, что у меня есть идея какая-то классная, и я думаю над местом полгода. Я думаю, где бы нам это сделать, например. А потом я проезжаю мимо какого-нибудь там моста или чего-то еще. Вот, это же это место, под то, что я хотела полгода назад. И вот мы собираемся и делаем. Коли идеи появляются, они должны где-то реализовываться, так? То есть выношивание идеи – это тоже один из таких этапов, которые нужно пройти, особенно в фотографии, потому что в нашем городе есть много интересных локаций, много чего есть. Каждый фотограф что-то свое выпробовывает, шукают. Но очень часто так трапляется, что на одной локации несколько фотографов. Там може бути 10, може бути взагалі просто улюблене місто, місце, де люди люблять фотографуватися. От чи ви також до тих міст долучаєтесь, чи ні? Чи хочете навпаки від того відходити? Я не ищу спеціальне місце, в яких нет фотографів, або вони там є постійно. Просто є популярні місця. Но как-то мы никогда не попадали на какой-то бум. Ну, разве что какой-то воркшоп проводится действительно, где много людей и не, фотографов. Я имею в виду, что ну, есть такое место там, да, ну, от центр нашего города, так? А вот все там фотографуются, ну, например, так, не будем называть там окремі ділянки, але мы знаем, что и той фотограф уже там снимал, и інший, и уже их, уже все там робили свои снимки, уже каждый там показал, как эту локацию показать, уже со всех боков. Вот как у вас? Ну, если клиент хочет фотографию в этом месте, то почему нет? Мне не важно, сколько там было фотографов и у скольких людей есть там фотография. Ага, то есть вы так, ну, а вам не будет шкода, что я сделала по-своему, кто-то будет сравнивать, кто-то будет дивиться, а чи так я сделала, чи ні? Да, пожалуйста, пусть сравнивают. Вообще, мне как-то, если человек чему-то научится, например, у меня, или там ракурс повторит, или стиль какой-то повторит, или идею какую-то возьмет, ну пусть пробует, почему нет. Вы до критики как ставитесь? Спокойно? Не совсем. Не любите критику? Ну, то, что я делаю, должно всем нравиться. Ага, ось так. Тобто ви вже фотографію, як кажуть там, так, вичищаєте до ідеалу. Ну, не совсем. Просто у меня в фотографию очень много вложено именно эмоций. Поэтому они, эти фотосессии выстреливают не слишком часто, но так, конкретно.
Якщо я вже взялась за ідею, то... До речі, так, ті фотографії, от, які нам довелося переглянути, я не знаю, чи це всі ваші фотографії, я так думаю, що, мабуть, всі ми побачили, тому що, ну, взагалі, дуже цікаві, яскраві. От зараз ми бачимо ці роботи такі, от, деякі витончені, деякі просто, знаєте, як в одному стилі зроблені. І всі дуже емоційні, всі можуть про щось розповісти. Альон, от такі фотографії, вони як створювалися? Довго виношувались? Чи це як вже так сталося, що ви їх зробили? Ну, є один такий момент. Я дуже люблю фотографувати іменно на природі. Не в студіях, не вдома, а іменно на природі, навіть якщо це зима. І я завжди стараюсь придумати щось таке вот інтересне. Вот ці фотографії, да, були зроблені в мінус 13. Як там, бідний фотограф і бідна модель. Але це того було варто. Подеколи ми не знаємо, що буде потім, але ми отримуємо задоволення від самого процесу. Це теж частинка нашої роботи. І ось я бачу, що тут є такі фотографії, де ну просто читається, що там було задоволення. Люди, ну просто і діти, мені дуже подобається, як ви дітей показуєте, от вони настільки щирі, відверті, такі відкриті, просто можна сказати, що ці люди, ну, радіють тому, що з ними відбувається зараз. Це спеціально ви так готуєте їх? Як ви готуєте модель? Модель спеціально я ніяк не готовлю, я просто говорю, що ми сьогодні, своїх моделей, своїх дітей, я говорю, ми сьогодні будемо фотографуватися. Проси, какой ты хочешь подарок. Обязательно какой-то подарок есть за фотосессию. Ну, малыши еще не совсем понимают, конечно. Конфетка подходит. Или шоколадка. Так, ну, Альон, знаєте, діти справді дивовижні. Мені здається, що от дитячі емоції, їх не можна ні з чим сплутати. Вони такі щирі, відверті. Вони такі є, насправді. От дітей не можна погано сфотографувати. Чи є варіанти, коли невдачі були? Ні, навіть коли дитина ридає в кадрі, це дуже круто виглядить. Ну, це теж настояща його емоція. Можна і, нужно і таким теж його запомнити для себе. Чому ні? Так, малювати потрібно світлом, як то кажуть, так? Коли фотограф шукає локацію, він дивиться спочатку світло, так? Передивляється з усіх боків, який ракурс обрати, як ви обираєте місце, з якого почати. Наприклад, це на вулиці. От я бачила там дуже багато робіт, коли, наприклад, влітку ви шукаєте не затишок, а світло. От як? Просто ми йдемо на відкриту місцевість. От я говорю, а давай підемо от туди. И начинаем крутиться, вертеться, собирать колоски, если там это лето. И я просто щелкаю очень-очень много кадров. Мы так можем прогуливаться где-то, и потом просто отбираются лучшие. А скільки, який відсоток повинен бути? Ну, от скільки кращих? Багато фотографів говорять, що от є там якась межа, коли, наприклад, у фотографа більшість класних фотографій, більшість вийшли вдалі, то це вже його майстерність. Даже у самого класного фотографа завжди буває розфокус, це нечіткі кадри, вони завжди є, яка б не була техніка і який би ти не був класний спеціаліст. Поэтому, ну, какой-то маленький процент таких кадров бывает. Я вообще могу очень много отснять, но я все фотографии всегда отдаю. Это минимальная идет тонировка какая-то. Я не делаю супер ретушь, например. Только если это постановочная какая-то, например, детская, сказочная, что мы там прям вот как открытку такую какую-то делаем. Там я могу долго посидеть, что порисовать. Хоча у дітей кожа і так гладка, красива. Ну, бачите, як вдало. Діти, коли є в кадрі, то нічого з ними не треба робити. А взрослі? Це були, якщо дорослі, то їм завжди чогось треба там зморшки прибрати, десь щось там заважає, десь щось не так. Худішими трошки зробити, можливо. Тож я цього не роблю. Не любите таке, так? Є якісь конкретні пожелання, наприклад, что-то там случилось перед фотосессией, вот как там ребенок, например, там зуб там откололся, такое вот подправить где-то на конкретном портрете, где он улыбается, то без проблем. А если это вот сделайте меня на 20 килограмм поменьше, то нет. И просто достаточно обычного, хорошего, качественного макияжа для женщины, вот и все. Ну так, звичайно, треба себе спочатку оцінювати
так, як ви реально, так, як ви виглядаєте, так, так і буде, приблизно, так? Але так, щоб фотограф, зробіть з мене лялечку. Сфотографіруйте зараз, так, речі, щоб я не толста була. Ну, до речі, зараз дуже модні такі напрямки, коли там в Інстаграм ми заходимо, дивимось, там жінка так виглядає, в житті вона інакша, десь там ще і ще інакше. От як ви до цього взагалі ставитесь, до такої модної індустрії на сьогодні? Ну, каждый человек выставляет то, что ему нравится, и в принципе, если его это устраивает, что он везде выглядит по-разному, а в жизни его можно испугаться, например, то, ну, ты он так выбрал себе, пожалуйста. Алло, художній портрет – це взагалі окрема така сфера будь-якого фотографа, так, і до художніх портретів приходять трошки пізніше. От спочатку вчаться, спочатку набувають базу, потім переходять до художніх портретів. От ми зараз, до речі, бачимо ваші художні роботи, так, можна так їх назвати, так, Альон? В принципі, да. Розкажіть трохи про них, тут ми бачимо, що і костюми ви використовуєте, і образи якісь, ну, тобто тут все підібрано під ті локації, які ви вже обираєте, я так думаю, заздалегідь, так? Да. Кстати, вот это интересно очень была у нас съемка, но у меня с тобой был только портретник, объектив, и не получилось заснять весь этот красивый костёл в Днепродзержинске. Я вообще изначально увидела его в интернете, а потом в какой-то день решила поискать платье. Ну, везде, где только можно, там и через знакомых, и где-то, в общем, я говорю так, если мы сегодня находим платье, то мы едем и фоткаемся. И мы вот находим платье, едем и делаем эти кадры. Вот так получилось. Тут зелений, дуже багато таких, знаєте, яскравих ваших робіт. В таких яскравих образах, і дівчатка особливо, дівчатка так дуже гарно виглядають. Чорнобілі фотографії, я дивлюсь, що у вас теж окремою серією можна виділити чорнобілі знімки. Це серйозна фотографія, до неї люди йдуть роками, і багато хто це все відтворює через шлях, через якийсь шлях, який треба пройти. От ваше бачення чорнобілої фотографії, і ну, чи вона є перевагом? Переважною більшість займає вона у ваших знімках. Якщо чоловік хоче чорно-білої фотографії, я можу хоч кожну зробити йому чорно-білий, дублірувати. Но іменно в своїх зйомках я прям вот вижу кадри, на які ляже чорно-білий, тому що вот він класний, но він в цветном, вот він не йде мені. Я делаю чорно-білий, вони теж бувають абсолютно різних там оттінків ці чорно-білої фотографії. І все, от вона одразу становиться такою класною. Ну, це важливо побачити ще, який кадр перевести в чорно-білий. Ну так, звичайно, що так, бачення вже треба. У вас вже є якесь бачення своє, тобто ви його якимось чином сформували, мабуть, шляхом досвіду, шляхом того, що ви це все робите. А взагалі, можна сказати, що це складне мистецтво, чи ні? От що треба для того, щоб ця робота вже була легшою для вас? Можливо, не знаю, зробити там автоматизованим процес, щоб або не обробляти фотографії після. Тому що є такі фотографи, які просто знімають і все. Вони там бачать класний знімок і вони вже не хочуть обробляти. Ну, взагалі, хороший кадр ізначально, правильно вистроєні настройки всі, он не требует очень какой-то конкретной обработки. Угу. Это может быть там немножко какая-то контрастность. Если все правильно выставить на камере, ну, то, к чему все стремятся, чтобы исходник, так сказать, был идеальным прям. Не могу сказати, що вони одразу ідеальні. Ну, є справді такі базові, базова техніка, яка взагалі повинна бути у будь-якого фотографа, тобто він набирає її, а потім починає розвивати вже в залежності від того, до чого він намагається дійти. Так? Чи це робота буде в чорно-білому, наприклад, баченні, чи це, можливо, там фото буде для рекламної зйомки, чи ще для чогось. Чи хотіли би ви, до речі, рекламними зйомками займатися? Я не знаю, не думала над этим. У меня просто вот есть какие-то там творческий такой порыв. Вот, я придумала какую-то идею, все, я должна ее воплотить. Найти модель, предложить там какие-то свои условия, например, или кто-то из моих детей под эту идею, допустим, подходит.
и я буду это делать. Вот. Вы десь бачите эти идеи, чи це ваші народжуються лише у вас? Просто как-то в голове появляется, может быть, после просмотра фильма или посещения какого-то места. Вот здесь были фотографии в зеленом платье изумрудном, это было Каменец-Подольск, крепость. Это мы ездили туда специально фотографировать. Ничего себе. А зараз, до речі, багато хто інші країни навіть обирає. Я дивлюсь, що люди популярним бачать такий вихід свого мистецтва, своїх ідей, поїхати в іншу країну і в улюбленому місці зробити там фотосесію, наприклад. Як ви думаєте, це, якщо є така забаганка, то чому б ні? Ну так, да, можна поїхати. Если есть средства на это, если есть желание и прям так очень хочется, хочется делай. Вот так. Ви потім не жалкуєте про те, що ви витратили стільки грошей, можна було і тут непогану фотосесію зробити? Ну, ми ж не просто поїхали там, ми поїхали гуляти. Нам очень этот город нравится, там именно про Кам'янець-Подільський. Там така красива крепость і просто два в одному совместили путешествие такое маленькое и фотосессию. Альон, ну наостанок вже хочеться почути від вас щось таке особливо цікаве. От взагалі, чим вас захоплює фотографія? Що вона вам дає? Можливо, ви бачите щось, бачите вже реалізацію себе саме через фотографію? Можливо, є задуми, мрії? Будь ласка. Сейчас просто очень много фотографов. Прям вот каждый второй, так сказать. У каждого свой стиль, есть очень много похожих. И очень сложно стало выбирать, да, для себя, например, семейного какого-то фотографа, потому что все похожи, все фотографируют. У меня сейчас стиль больше вот все-таки деток фотографировать и какие-то интересные вот такие вот идеи. Идей сейчас еще много, я должна их все воплотить. Ну, а что будет дальше, покажет время. Звичайно, так. Ну, що ж, Олена Сілкіна була сьогодні в нашій студії, фотографка, яка все робить для того, щоб мрії могли здійснитись і у дітей, і у вас, як у фотографки. Тому хочеться побажати вам успіху, йдіть вперед, не зупиняйтесь, і будемо з радістю дивитись на вашу творчість. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.